Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Нове послаблення карантину в Україні. Кафе та ресторани можуть працювати повноцінно, а літаки можуть курсувати всередині країни. У кількох лікарнях Кам'янського тривають масштабні ремонти. Завершити роботи планують до кінця року. До них приходять у пошуках душевного спокою та наближення до істини. Напередодні Дня Трійці відкрите розповідає про найстаріші храми Дніпра. Визволили пухнастика. Рятувальники дістали кошеня, яке застрягло між стінами школи. І тепер про ці та інші новини більш детально. Нове послаблення карантину в Україні. Відсьогодні кафе та ресторани можуть працювати повноцінно, однак за умови дотримання протиепідемічних заходів. Людям віком від 60 років не обов'язково дотримуватися самоізоляції. Проведення релігійних заходів у приміщенні дозволено за умови одна особа на 5 квадратних метрів. Також знято заборону на авіаперельоти всередині країни. Як наголошують у МОЗ, у разі невідповідності епідемічної ситуації в регіоні необхідним показникам, послаблення деяких обмежень скасують. На територіях із сприятливою епідемічною ситуацією дозволяється пом'якшувати карантинні заходи, як при досягненні тієї дати, яка визначена в постанові Кабінету міністрів України, якою запроваджений адаптивний карантин. Цих критеріїв три. Перший – це інцидентність, загальна кількість нових випадків коронавірусної хвороби за останні 7 днів в перерахунку на 100 тисяч населення. Другий – це завантаженість ліжок, це у закладах охорони здоров'я, які призначені саме для госпіталізації хворих з коронавірусною хворобою. І третій показник – це тестування. На Дніпропетровщині сприятлива ситуація з коронавірусом, тож область переходить до наступного етапу послаблення карантину. З 5 червня обласна комісія ТЕПТНС дозволила третю хвилю послаблень в Дніпропетровській області. Відповідно, з сьогоднішнього дня дозволяється працювати готелям і хостелам. Також відновлюється робота електричок, тобто це приміського транспорту залізниці. Також дозволяється приймати відвідувачів у кафе і ресторанах всередині. Доплати від держави. Медики Дніпропетровщини, які у квітні працювали з хворими на COVID-19, отримали грошові надбавки від Національної служби здоров'я України за програмою медичних гарантій. Загалом заохотили майже 1500 медиків, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Надбавки виплатили працівникам мобільних бригад, обласного центру екстреної допомоги, обласної лікарні імені Мечникова, а також міських лікарень Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Кам'янського, 1 Травенська. У нас було запроваджене 4 пакета. Це і екстрена медична допомога, це 2 пакета по наданню стаціонарної медичної допомоги та мобільні бригади. Мобільні бригади – це ті фахівці, які безпосередньо виїжджають до хворого додому, в тому числі роблять тестування. По всіх цих пакетах заключені відповідні договори і перераховані кошти на рахунки відповідно лікарень, які вже сплачують цю підвищену заробітну плату тим медичним працівникам, які приймають участь в лікуванні хворих на COVID-19. Проте коштів НСЗУ лікувальним закладам недостатньо. Без підтримки місцевих бюджетів їм не обійтися. У кількох лікарнях Кам'янського зараз тривають масштабні ремонти. Фінансують їх з міського бюджету. Завершити роботи планують до кінця року. Люди зможуть отримати якісні медичні послуги в сучасних приміщеннях. Які відділення оновлюють – далі в сюжеті. 9-та лікарня Кам'янського – найпотужніший медзаклад міста. У її складі навіть пологове відділення – єдине у Кам'янському. Лікарня обслуговує також пацієнтів кількох навколишніх населених пунктів – Петриківки, Криничок, Серечанки та Верхньодніпровська. Як бувало, як все чувствуєте? А незабаром до 9-ки, кажуть, приєднають ще й міську дитячу лікарню. Вона зможе використовувати лабораторно-діагностичну базу закладу, аби лікувати малечу. Нові шляхи, нові етапи розвитку медицини міста. Але історично мами з дітками будуть приходити в ту будівлю, де і раніше була дитяча лікарня.
Зараз 9-та лікарня законтрактувалася з НСЗУ на надання послуг за 12 пакетами. Утім, не приховують, медзаклад потребує ремонту. Гроші для цього виділили з міського бюджету. Ті кошти, які є з Національною службою здоров'я, їх, на жаль, не зовсім і вистачає. Але за підтримкою місцевої влади ми справляємося. Торік, кажуть, капітальний ремонт зробили у неврологічному відділенні та патології вагітності. Тепер оновлюють хірургічне відділення. В 9-й лікарні доволі потужна хірургічна база, онкологічне відділення, заплановане доведення до сучасних умов перебування в терапевтичному відділенні. З міської скарбниці на ремонт лише одного хірургічного відділення виділили понад 3 мільйони гривень. На оновлення інших треба буде ще більш ніж 8. Палати будуть 4-місні, 2-місні і 1-місні. В деяких палатах предусмотрено туалет, душ. Не залишать поза увагою і міську лікарню швидкої допомоги. Це єдиний заклад у місті, який лікує пацієнтів зі складними кардіологічними патологіями. Тому це профільне відділення планують оновити у першу чергу. Міська влада виділила кошти для капітального ремонту відділення кардіоінтенсивної терапії та кардіології. Ремонтні роботи вже розпочаті, тобто підготовчі роботи до всіх цих заходів. На наступний рік, як мінімум, ще одне відділення, скоріше за все, що це буде відділення травматології ортопедії, також буде проведений капітальний ремонт за кошти міського бюджету. Лікарня швидкої та дев'ятка разом обслуговують понад 300 тисяч людей. Керманичі міста переконують, лише з грошима НСЗУ медзаклади не залишаться. Фінансово їх підтримуватимуть з міського бюджету, аби мешканці Кам'янського мали гідні умови для обстеження та лікування. Оксана Корнієнко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». ІФА-тести для медиків. Лікарня Мечникова отримала 3 тисячі тест-систем для діагностики лікарів. Імуноферментний аналіз дозволить виявити у крові антитіла на COVID-19. Гуманітарний вантаж передали фонд Петра Порошенка та партія «Європейська солідарність». Їхні представники кажуть, медики рятують нас, маємо подбати про них. Мечка – четвертий лікувальний заклад Дніпра, яким опікуються партійці ЄС. 6 років медики лікарні Мечникова на передовій. Рятують найтяжчих поранених з зони бойових дій. Нині вони на іншому фронті – боротьби з COVID-19. І важливо, аби лікарі були надійно захищені від небезпечної інфекції, кажуть у фонді Петра Порошенка та партії «Європейська солідарність». Вони постійно моніторять актуальні потреби і передають медзакладам те, що їм найбільш необхідно. До лікарні доставлена партія тестів швейцарського виробництва. Ці тести, вони призначені для виявлення в організмі людини антитіл до коронавірусу і призначені в першу чергу для тестування медичного персоналу, який працює безпосередньо з зараженими особами і наражає себе на найбільшу небезпеку бути теж ураженим відповідним вірусом. Лікарня Мечникова – одна з госпітальних баз Дніпра, де лікують хворих на COVID-19. Медики витягують найтяжчих хворих. Однак, рятуючи від інфекцій своїх пацієнтів, самі наражаються на небезпеку. Тож ІФА-тестування співробітників на часі, кажуть в медзакладі. Ці дослідження виявляють не сам вірус, а наявність антитіл. Крім того, тест у рази прискорює термін обстеження. Перший тест виходить через 20 хвилин, і наступні кожні півтори хвилини ми маємо ще от по одному результату. От якщо порахувати, то ми дійсно дуже значно збільшуємо швидкість обстеження. І це важливо, коли мова йде про велику кількість людей. Лікарня Мечникова вдячна Європейській солідарності і особисто народному депутату Михайлу Забродському за надані 3 тисячі тестів ІФА. Фонд Петра Порошенка і партія «Європейська солідарність» підтримують і допомагають медикам Дніпропетровщини від початку епідемії. Потрібні гуманітарні вантажі вони постійно передають до 3 медзакладів Дніпра. Тепер вони опікуються і Мечкою. Як тільки епідемія почалась, як тільки ввели карантин, «Європейська солідарність», фонд Порошенка ежедневно помогает медикам, поддерживает их материально, передает разные медикаменты, маски, защитные костюмы, антисептики. Партію ІФА-тестів, окрім лікарні Мечникова, також отримає районна лікарня Павлограда. Альона Вєтрова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
20 рятувальників та група аварійно-рятувального загону спецпризначення у Дніпрі провели профілактичну санітарну обробку вулиць. Речовиною на основі гіпохлорита натрію ДСНСники обробляли місця масового скупчення людей. Зупинки, тротуари дезінфікували вночі, аби не створювати незручностей для людей. Санітарна обробка вулиць дозволить запобігти поширенню COVID-19. Це актуально напередодні вихідних з нагоди Дня Святої Трійці. Обробку вулиць проведуть і в інших місцях регіону. До такої обробки будуть залишатися підрозділи в містах Дніпро, Кривий Ріг, Павлоградово, Московськ, Покров, Синельниково. Для цих цілей з резервного фонду обласного бюджету нам було придбано 20 тонн гіпохлориту натрію, які нам був розданий по відповідним підрозділам. У масках та з дотриманням соціальної дистанції в сесійній залі. Так пройшла 23-я чергова сесія Дніпропетровської обласної ради. Депутати виділили майже 5 мільйонів гривень на реалізацію проєктів з благоустрою у Синельниковому та селі Вербки Павлоградського району. Ці проєкти – переможці обласного конкурсу молодих архітекторів «Територія майбутнього». Також депутати виділили кошти на стипендії 19 титулованим паралімпійцям Дніпропетровщини та їхнім тренерам. Ухвалили на сесії і пілотну для України програму захисту дітей. Ця програма передбачає створення цілої мережі центрів соціального захисту, створення притулків, ведення в громадах спеціальних посад, фахівців і соціальної роботи, організація роботи колл-центрів з питань домашнього насильства. Це пілотна програма, ми її запускаємо в області і в країні, власне кажучи, перший раз. Подивимося, як вона буде працювати, будемо доповнювати, вдосконалювати, і цей досвід може піти по інших регіонах. Реорганізації бути. Таке рішення виніс адміністративний окружний суд Дніпра у справі злиття театрально-художнього коледжу та фахового коледжу культури. Коли вперше Дніпропетровська обласна рада оголосила про реорганізацію закладів, викладачі театрально-художнього коледжу не погодилися з таким рішенням. Подали позов до суду. Облрада у відповідь подала апеляцію і суд виграла. Більше знає наша Вікторія Вахрушина. Поблизу обласної ради пікет. Це студенти Дніпропетровського театрально-художнього коледжу роздають листівки. У них закликають підтримати заклад, який за рішенням облради збираються об'єднати з фаховим коледжем культури. Цим шляхом знищується унікальність нашого навчального закладу. По-друге, якщо нас реорганізують все-таки, ті студенти, які не встигають, тобто перший, другий, третій курс, не встигають випуститися в цьому році, вони вже будуть отримувати диплом не театрально-художнього коледжу, не туди, куди вони поступали, а саме Дніпропетровського фаху мистецько-художнього коледжу культури. Інша акція протесту під стінами адміністративного окружного суду Дніпра, де розглядається справа ДТХК. Позов до суду подала одна з викладачок коледжу. Серед обурених – педагоги та студенти. Однак до судової зали всіх охочих не впускають. Кому ж на вхід зелене світло, то лише за умови дотримання карантинних правил. Викладачі проти злиття, переконані, навчальні заклади різні за професійним спрямуванням. Не що з колективом ніхто не порадився. І по сьогоднішній день, розумієте, відбуваються ті дії, які нанесуть шкоду державному, я вважаю, майбутньому. Тому що наш театральний художній коледж єдиний, хто набирає в юному віці молодих дітей, яким дає можливість, вже 18-19 років прийти в професійні театри і працювати або заочно, ще навчаючись, отримувати освіту. Більше того, викладачі ДТХК хвилюються за свої робочі місця. Вважають, об'єднання двох закладів призведе до скорочень. Ну, в них виникає питання або переводитись на інший заклад освіти, або звільнятись. В даному випадку вони поставлені в такі умови, коли немає іншого вибору, або втрачати роботу, або йти так, як їм
пропонує підприємство. Сьогодні суд ухвалив рішення на користь Дніпропетровської облради, яка ініціює реорганізацію коледжу. Однак заклад це не влаштовує, і він збирається позиватися знову. Обласна ж влада переконує, в об'єднанні жодних ризиків. Нам нічого не відбувається з навчальним процесом, з робочими місцями. Є інша форма юридичної особи. Ми робимо це не тільки по цьому коледжу. Це, в принципі, нормальний процес, тому що чим більше юридичних осіб, тим більше бухгалтерії і органів керівництва. Коли ми приєднуємо і у нас є філії, то ми зменшуємо розходи на бухгалтерію, на організацію адміністративного керування, керівництва. Це просто нормальне зменшення процесів. Вікторія Вахрушина, Альона В'єтрова, Костянтин Кесар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі на проспекті Слобожанському поблизу торговельного центру «Наша правда» зіткнулися два автобуси – номер 88 і рейсовий, який їхав з Павлограда. За попередню інформацію, з проспекту на вулицю Новоселівську повертала вантажівка. Павлоградський автобус загальмував, однак водій за кермом 88-го автобуса не зміг вчасно зорієнтуватися. Через це сталося зіткнення. Ніхто не постраждав, однак на дорозі у бік центру на певний час утворився затор. Влетів у тролейбус. Ще одна аварія сталася на розі вулиць Образцова та Калинової. У водія мікроавтобусу відмовили гальма, і автівка в'їхала у тролейбус, який висаджував пасажирів на зупинці громадського транспорту. На щастя, люди відбулися переляком. Пошкоджено лише металеве бар'єрне огородження та автівки. Проїзд подорожчав. Після відновлення міжміського сполучення за новим тарифом курсують автобуси Дніпро-Новомосковськ. Пасажири обурені, водії знизують плечима, а перевізники запевняють, ріст цін тимчасовий. Чому і наскільки підвищився проїзд у новомосковському напрямку, з'ясовувала наша Дар'я Пшенична. На автостанції у Дніпрі, де кінцева зупинка новомосковських автобусів, пасажирів не густо. Чи то в карантин не наважуються їздити, чи то ціна на квиток кусається. Проїзд підскочив у ціні на 5 гривень. Тепер коштує 27. І це тільки в один бік. Пані Надія не приховує обурення та бідкається не скільки за себе, скільки за сина. Відстань до Дніпра йому доводиться долати щодня. Роботи немає. Що таке їздить йому на Петровського на роботу? Мало то, що зарплату ж не повисили, а повисили так ціни дуже на проїзд. Це взагалі уму непостижимо. Щодня курсує з Новомосковська до Дніпра по роботі пані Тетяна. Уже підрахувала. За новими тарифами за місяць набігає кругленька сума – понад 1000 гривень. Ну, взагалі, я вважаю, що це неправильно. Повищення цін, це, по-моєму, тільки в нашій області, я не буду говорити за інші. Бензин дешевіє, потім після карантину багато магазини навіть ціни ті ж залишають, навіть щось понижають. А автотранспортники повищають ціни. Водії ж тільки знизують плечима. Мовляв, їхня справа маленька – крутити кермо. Та й ціни вони не встановлюють. Однак переконані, тарифи мають напряму залежати від розцінок на паливо. Чому при карантині було дешевше намного солярка? Тільки автобуси виїхали, підняли ціни. Автобуси хоча пустили між містами, однак з певними обмеженнями. Зокрема, пасажирів має бути стільки, скільки місць у салоні. Це і є головною причиною росту ціни на проїзд, каже перевізник. Однак зразу заспокоює – нові тарифи тимчасові. Ця міра вимушена, і як тільки пасажиропоток буде зростати і знімуть обмеження з підприємства, що ми будемо мати можливість перевозити в повній мірі, використовувати наш підвижний состав, тобто використовувати всю пасажиромістимість автобусів, то ми обов'язково пересмотримо тариф. В облдержадміністрації наголошують, на тарифи перевізників внутрішньообласного сполучення ніяк не впливають. Максимум оголошують конкурс на той чи інший маршрут та обирають переможця. Той розраховує ціну за спеціальною формулою, яка прописана в договорі. Тож, чи дотримається новомосковський перевізник обіцянки і знизить вартість за квиток, покаже час. Однак поки що карантинні збитки автопідприємства змушені покривати пасажири зі своїх гаманців. За новою ціною курсують також автобуси в напрямку Черкаського та Гвардійського. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
Ширше відкривати гаманці чи затягувати паски. Двомісячний карантин позначився на доходах пересічних громадян і змусив ціни на продукти повсти вгору. Зокрема, сьогодні борщовий набір порівняно з докарантинним періодом майже вдвічі дорожчі. Ціни на ринках та в супермаркетах Дніпра моніторили журналісти відкритого. Після запровадження карантину ажіотаж практично спустошив полиці дніпровських супермаркетів. В одну мить зникли крупи, сіль, туалетний папір, цукор. А коли товари з'явилися знову, то суттєво додали у ціні. Одночасно з цим подорожчали м'ясо, часник, лимони та цибуля. Було видно, що на крупи зросли, там, на лапшу, на овочі теж немного піднялися. Ну, взагалі, на многі тоді... позиции. Мне кажется, вернулась назад. Цены выросли, значительно выросли. Это видно невооруженным взглядом. Мне кажется, практически на все, только в разном соотношении. Да? Где-то немножко больше, где-то на 5 гривен, где-то на гривну, а где-то и намного дороже. То есть, вот крайний раз была на Озерке, хотела купить сало. Да, муж очень любит. 100 гривен кусочок сала, ну це смішно. Деякі дніпряни кажуть, обмеження та епідемія тут ні до чого. Вартість продуктів підскочила й до запровадження карантину. Зараз удивилася ціні на отечественне яблуко, яке стало 40 гривен кілограм. Чому? У нас що визвало скачок, непонятно. Яблуки зібрані, так сказати, в прошлом сезоні. Чому така ціна? Наверное, карантин. Основна причина, кажуть експерти, збільшення попиту. Ціни в магазинах зросли, коли запровадили карантин та закрили ринки. Альтернативи не було, тож люди пішли в супермаркети. Але після чергових послаблень у групу вернулися продовольчі майданчики. Ми не можемо сильно дешево продавати, тому що затратна частина дуже велика. Тобто, потрібно заплатити за місце, потрібно заплатити за лабораторію, за парковку, потрібно приїхати сюди. Покупателів мало, тому стараєшся кожному покупателю уділити час, вибрати найкращий товар. Нету этого самого такого, ну, щоб скачок повищення було або поніження. Тобто, ну, стандартна ціна така. Фахівці зазначають, у квітні цінові рекорди побили гречка та цибуля. З інших продуктів харчування найбільше подорожчали картопля, капуста та яблука. У середньому на 12%. Ймовірно, додаватимуть у ціні і далі. Бо запасів українських фермерів не вистачає до кінця сезону. Доводиться товар імпортувати. Зросла ціна на картоплю за останній місяць з 8 до 9 гривень. Це ми кажемо про готові ціни. За кілограм. І, на наш погляд, це досить високі цінники для покупців, бо у роздріб в супермаркетах ми маємо платити 14-16 гривень за кілограм. У той же час експерти прогнозують, ціна на моркву та капусту буде знижуватися. Куряче філе вже подешевшало до 88 гривень за кілограм, а десяток яєць можна придбати за ціною від 16 гривень. Новий стрибок цін очікують хіба що з новим врожаєм сезонних фруктів та овочів. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Тріця – християнське свято, яке православні відзначають цьогоріч 7 червня. Святкування напряму пов'язане з Великоднем – зелені свята через 50 днів після Пасхи. Цей день також вважають днем народження церкви, бо апостоли вирушили в люди зі Словом Божим. Священники зазначають, Тріця – велике релігійне свято, тож будь-які хатні справи – прання, шиття чи прибирання – суворо забороняються. А ось прикрашати помешкання зеленим віттям та квітами можна. В цей день, за традицією, ми стараємося прибрати свої домівки, там, прикрасити їх гіллям, прикрасити квітами, прикрасити там, польовою зеленню. В селах залишилася до сьогоднішнього дня традиція – це застеляти долівку будинку повністю травою, свіжою травою, свіжоскошеною. Вони мають унікальну та іноді багатостраждальну історію. До них приходять у пошуках душевного спокою та наближення до істини. Найстаріші храми Дніпра заслуговують на те, аби про них розповідали. Про найцікавіші історії найдавніших православних церков міста – далі в сюжеті. Вони відкривають свої двері для всіх, хто відкриває їм свою душу. Тут усе дихає історією – від ікон всередині до золотого купола зовні. Свято-Миколаївський храм – один з найстаріших храмів міста. Його спорудили в далекому 1810-му. Стіни зведені на підземній скалі, а всередині й досі зберігаються давні розписи. Настоятель храму отець Анатолій, як ніхто краще, знає історію святині. Розповідає, вона – улюблене місце вірян. Сюди приходять і помолитися, і
доторкнутися до історії. Тут знаходилася ікона так називаємо Новокайдаська, яка була по свідченню, по фактам, принесена казаками 1700 году. В 1736 году она прославилась чудотворениями, и от нее происходили разного рода чудеса. А ця будівля була найвеличнішою в епоху класицизму. Нині – архітектурний пам'ятник національного значення. Це Спасо-Преображенський собор. Його будівництво почалося у 1787 році. Саме тоді імператриця Катерина II власноруч заклала перший камінь у фундамент. Саме цей день увійшов в історію як момент заснування Дніпра. Під час радянської влади у стінах собору богослужіння не велися. Тут розміщався музей релігії та атеїзму. Це була така форма збереження інтер'єру храму, в принципі, придатна, але вона мало суміщалася з релігією. Я особисто пам'ятаю цей музей ще з школярем. Тут знаходилася єгипетська мумія, знаходилися в алтарі храму, були розташовані космонавти в скафандрах, манекени. Хоча це взагалі заборонено релігію, в алтар входить тільки священник. Храм, який ми бачимо сьогодні, мав бути вшестеро більшим. Яких розмірів можна визначити ось по цій огорожі. Та хоча проєкт так і не вдалося втілити через брак коштів, любов вірян до цього святого місця не зменшилася. Тут якесь душевне, вот такое спокойствие, душевная какая-то атмосфера. Заходишь в этот храм и чувствуешь себя как будто бы каким-то защищенным. И выходишь, ну, как окрыленная, знаете, вот, ну, мне нравится этот храм. Понад два століття, у 1803 році, протоієрей Іоанн Станіславський освятив це місце та поставив хрест. А через деякий час парафіяни власним коштом звели і сам храм. І назвали його Свято-Хрестово-Здвиженський. Його родзинка архітектурна. Споруда виконана цілковито з каменю, але за традиціями козацьких дерев'яних церков. Вона чудом вціліла в епоху гонінь 20-го століття. Ви її зберегли, і зараз вона, ця церква, знаходиться в оточенні житлових багатоповерхівок. Виглядає вона екзотично, але це є найстаріший храм нашого міста. Загалом у Дніпрі понад півсотні православних храмів, але тих, які пережили різні покоління – одиниці. Вкотре доторкнутися до історії та відкритися Богу є нагода вже цими вихідними – у День Святої Трійці. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Додаткові рейси на поминальні дні у Дніпрі збільшать кількість автобусів та електротранспорту, аби городяни могли дістатися до цвинтарів. Зокрема, посилять роботу тролейбусів номер 20, 9, 6, 19, 21 і трамвая номер 18. Додатковий транспорт запустять і на 25 автобусних маршрутах. Про це розповіли в департаменті транспорту Дніпровської міськради. Если вы подходите на перечисленные маршруты тупика со стороны города и видите дополнительный знак буквы К, следовательно, этот автобус дополнительным рейсом направится непосредственно к воротам кладбища. Видатним тренерам – державні стипендії. Кабмін призначив стипендії 75 видатним тренерам, серед них 14 із Дніпропетровської області. Грошове заохочення за підготовку спортсменів до Олімпійських та Паралімпійських ігор. Про це розповіли в управлінні молоді і спорту Дніпропетровської облдержадміністрації. Протягом року стипендіати щомісячно отримуватимуть понад 31,5 тисяч гривень. Тренування поновили. Олімпійська та паралімпійська збірні з плавання у Дніпрі знову на воді. Щоправда, спортсменів пускають за списком і лише після обробки рук антисептиком та скринінгу температури. Аби не наражати плавців на небезпеку, у басейні вживають додаткові протиепідемічні заходи. Тренування бачили наші журналісти. Про відновлення тренувань у басейні плавці мріяли 2 місяці. І ось ця мить настала. Спортсмени повернулись на водні доріжки. Такої тривалої перерви спортсмени не пам'ятають. Кажуть, навіть влітку відпочивають тільки 2 тижні. Тож під час вимушеної ізоляції підтримували фізичну форму. Бігав, вдома займався.
В общем, все, что было дозволено, так сказать, в рамках карантина, то я и делал, чтобы поддержать какую-то форму хоть чуть-чуть. Воду ни с чем не заменить. Восстановлення пройшло дуже тяжело. Це спортсмени зрозуміли вже на першому тренуванні. Їхні тренери тепер докладають зусиль, аби відновити форму плавців. Навантаження підвищують поступово. Сразу тяжело було плити на першій тренуванні, тому що відчуття, як будто в перший раз в воду прыгнули і не плавали буквально вічність. Нагрузку в басейні, тренуванні в басейні, от сухі тренуванні замінити не можуть. Допоки в басейні не було відвідувачів, у ньому провели велику чистку. Водичка у нас дуже хороша. Хорошо отдохнула, провели шоковую терапию воды, почистили стеночки щетками, дно пылесосом, прошлись хорошо. Вода ждет своих клієнтів, плавців. Тепер у воду додають більше хлору і тричі на день частково змінюють. А у сам спорткомплекс пускають виключно спортсменів і лише за списком. Обов'язкове вимірювання температури. Діло в тому, що передвіження немає, плюс гостиниці були закриті. 7-го числа. Обов'язково ми контролюємо, щоб всі були в масках. Дезинфицировали руки, соблюдали дистанцию, потом отмечаем температуру, ставим, все это мы делаем утром и после обеда. Зараз плавці олімпійської та паралімпійської збірної тренуються двічі на день по 3 години. Кажуть, у такому режимі на повне відновлення знадобиться не менше 2 місяців. В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесар, OpenNews, телеканал «Відкритий». Визволили пухнастика. Працівники школи почули, що десь жалібно нявчить кошеня. Виявилося у стіні між гіпсокартонним перекриттям. Самотужки звільнити вухастого з пастки не змогли, тож викликали на підмогу рятувальників. Аби дістати тваринку, ДСНСники вирізали у стіні отвір, і щасливе кошеня опинилося на волі. До того ж, знайшло нову родину. Працівник навчального закладу, який викликав рятувальників, залишив пухнастика собі. Огромное спасибо нашей службе ГСЧС за спасение такой маленькой, но все-таки жизни. Вы знаете, это маленький шаг, казалось бы, пустяк. А гляньте, какое чудо живое. И оно спасено сегодня вашими ребятами. Спасибо огромное. Нехай у вашому житті буде якомога більше добрих справ. На цьому в мене поки що все. Залишайтеся з відкритим і на все добре.